Департамент муніципальної варти Луцької міської ради показав відео моменту зіткнення легковика з мотоциклістом на проспекті Відродження у Луцьку ввечері 29 жовтня. Кадри опублікували на Фейсбук-сторінці Мунварти. Відомо, що водій автомобіля Nissan Leaf порушив правила переїзду перехрестя, а саме не надав перевагу в русі мотоциклу, що рухався головною дорогою, внаслідок чого відбулося жахливе зіткнення. У результаті транспортні засоби зазнали незначних механічних пошкоджень. На місце події прибула швидка, оскільки є потерпілі, та поліція, яка з'ясовуватиме обставини ДТП.